наші вітання. З вами Лариса Романів, сурдопереклад Надії Коцовської. Отож, сьогодні у випуску. Сьогодні голова обласної державної адміністрації Валентин Хоптян побував з робочою поїздкою у Теребовлянському районі. Через великі борги призупинити діяльність Тернопільського аеропорту планує робоча група обласної ради. Тернопільські правоохоронці затримали молодиків, які хуліганили під час концерту. Станом на ранок 8 квітня підйом ґрунтових вод та часткове затоплення спостерігається у 89 населених пунктах України. Про це повідомляє прес-служба Державної служби з надзвичайних ситуацій. Зокрема, підтоплення зафіксовано у Вінницькій, Волинській, Хмельницькій, Житомирській, Івано-Франківській, Київській, Львівській, Рівненській і Чернігівській областях, а також у Києві. За інформацією гідрометцентру, 8 квітня очікується продовження підйомів рівня води на річках басейну Прип'ять, Волинська область. Можливе досягнення відміток підтоплення присадибних ділянок в окремих населених пунктах Волочиського району Хмельницька область, Сокальського району Львівська область, Зарічненського, Сарненського, Рокитнянського районах Рівненська область, Тисменницького району Івано-Франківська область, Підволочиського району Тернопільська область. Яка ситуація з паводком у населених пунктах Бережанського району? Телефоном головний спеціаліст відділу містобудування, архітектури, ЖКГ і цивільного захисту Бережанської райдержадміністрації Сергій Касильов. 5 числа у нас була сама катастрофічна ситуація, тому що з 5 числа в рівень води на шлюзі був піднятий буквально на 15 сантиметрів за 3,5 години. Зразу оперативним штабом було обстежені всі ці місця. Загрози як такової не виникало. Повенева ситуація була повністю під контролем. На головному шлюзі відмічено, зафіксовано, що рівень води значно збільшився. Прийшов дуже великий наплив води з верхів'я б'єфу річки Золота Липа. Тобто в населених пунктах село Жуків і Геновичі вона вийшла з берегів і розлилася водозаплавом. В деяких місцях, оцих в селі Гоновичі, вода підійшла до 4 господарських будівель. В селі Жукові було підтоплено 2 господарських будинки, які знаходяться прямо недалеко від річки Золота Липа і знаходяться в низині. Ситуація контрольована, стабільна. Значить, на гідропостах відмічено при спуску води відмічено незначний підйом. Підйом по нижньому б'єфу. Згідно цих спостережень, загрози підтоплення територій, що йдуть вниз по річці, немає. Вжиті урядом заходи дозволяють повністю контролювати ситуацію із весняним водопіллям та можливим паводком. Про це заявив прем'єр-міністр України Микола Азаров під час робочої поїздки до Житомирської області. Очільник уряду особисто перевірив готовність органів місцевого самоврядування до весняного водопілля. Голова уряду відвідав з робочою поїздкою Житомирську область, під час якої провів нараду щодо готовності керівників органів місцевої влади працювати на упередження надзвичайних ситуацій, які можуть виникнути у зв'язку з весняним паводком. У нараді взяли участь представники Житомирської Рівненської облдержадміністрації, а також керівництво Державної служби з питань надзвичайних ситуацій, Державного агентства водних ресурсів районних державних адміністрацій. В результаті проведення системної роботи по підготовці ситуація контролюємая. И я на это обратил внимание всех руководителей, что самое главное не потом героически ликвидировать последствия, а прежде всего не допустить таких ситуаций. При цьому голова уряду підкреслив, що необхідно посилити інформаційно-роз'яснювальну роботу щодо протидії паводкам та забезпеченню злагодженої взаємодії всіх служб і населення. Зокрема, у разі загрози тому чи іншому населеному пункту має бути проведена евакуація населення, а їхнє майно збережене. Також Микола Азаров наголосив на важливості своєчасного проведення аграрних робіт. І, розуміється, необхідні спеціальні міри для того, щоб ми з вами не потеряли частину урожаю. Часть урожая обусловлена вот такими особенностями проведения весенне-полевых работ. Урядовець додав, що аномальна зима і весна цього року не можуть бути виправданням для виникнення надзвичайних ситуацій. У свою чергу, голова Державної служби України з надзвичайних ситуацій Михайло Болоцьких запевнив прем'єр-міністра, що очолюване ним відомство повністю контролює ситуацію із наслідками весняного водопілля. Міжвідомчий оперативний штаб
що працює у цілодобовому режимі на базі Державної служби з надзвичайних ситуацій, здійснює постійний моніторинг обстановки, координацію і взаємодію рятувальних служб, місцевих органів влади та забезпечує своєчасне реагування на ускладнення ситуації та звернення громадян. При цьому керівник служби додав, що підтоплення деяких населених пунктів відразу ж ліквідовується. За його словами, для ліквідації таких ситуацій завчасно підготовлене необхідне обладнання комунальних служб та місцевих органів самоврядування. По всій території України з 11 квітня очікується весняне потепління і помірні дощі до 14 квітня, повідомив директор Укргідрометцентру Микола Кульбіда. За його словами, на заході, півночі і центрі країни температура становитиме від 0 до мінус 5 градусів уночі та плюс 4-9 градусів у день. Він також зазначив, слід чекати у всіх регіонах помірні дощі, і тільки в Карпатах 11-13 квітня будуть сильні дощі з мокрим снігом, а також можливе виникнення паводків. До кінця тижня очікується значне потепління. Адміністрації президента обіцяють звільняти чиновників, які не повернулися обличчям до людей. Адже за підсумками всеукраїнського проєкту «Діалог з країною» громадяни зверталися до президента навіть з такими дрібними проблемами, як перебій електроенергії чи неповернення трудової книжки. Детальніше у наступному сюжеті. Українці отримали відповіді від президента. Після завершення телевізійного проєкту «Діалог з країною» пройшло більше місяця. За цей час проблеми більшості громадян, що звернулися, були вирішені. У цьому запевняють в адміністрації президента. Людей під час проєкту найбільше цікавило пенсійне забезпечення, соціальний захист та правосуддя. Та чимало було і таких питань, які не входять до компетенції глави держави. Серед них – відсутність електроенергії та прибудинкового освітлення, проблеми з виплатами за новонароджену дитину. Також жителька міста Черкаси звертала щодо неповернення її сину при звільненні з місця роботи трудової книжки. І замість того, щоб розібратися, хто винен у порушенні прав громадян, у відповіді зазначалося, що трудову книжку колись громадянин отримає, претензій до роботодавця немає. В кінці кінців він отримав трудову книжку, і це питання повинно бути вирішуватись, скажімо так, президент України. Тож чиновників, які не повернулися обличчям до людей, погрожують звільняти. В адміністрації стверджують, високопосадовці, які не хочуть виконувати своїх обов'язків, повинні бути відправлені у відставку. Ми сьогодні відпрацьовуємо нову систему електронного обігу, щоб у нас була загальна база. Якщо людина звертається, ми побачили, куди вже ця людина зверталася. І я думаю, що у нас у адміністрації президента є такий серйозний важель. Це просто звільнення тих чиновників з роботи, які ще не повернулися ближче до людей. Загалом на гарячу лінію проєкту «Діалог з країною» надійшло більше 16 тисяч дзвінків. Серед зареєстрованих звернень громадян найбільше надійшло від мешканців столиці Донецької, Дніпропетровської, Харківської та Одеської областей. Вже на 5 тисяч звернень громадяни отримали консультації безпосередньо від фахівців урядового контакт-центру. В адміністрації запевняють, відповідь на своє питання отримає кожен. І до подій місцевих. Голова обласної державної адміністрації Валентин Хоптян з робочою поїздкою побував у Теребовлянському районі. Керівник області відвідав дільничну лікарню села Ілавче, районну лікарню та перевірив стан автомобільних доріг Теребовлянського району. Більше у сюжеті Юлії Валах. У селі Ілавче голова облдержадміністрації Валентин Хоптян, ректор Тернопільського національного медичного університету Леонід Ковальчук та голова німецького благодійного фонду «Гуманітарна допомога міста Білефельд» Пітер Регер заклали перший камінь у спорудження медичного центру. Ми сьогодні заклали перший камінь цієї будівлі, де знову ж таки будуть студенти по 12 чоловік раз в місяць. Вони будуть мінятися кожних 10 днів. Вони тут будуть жити, вони тут будуть навчатися і вони тут будуть надавати вже практично допомогу, тому що це вже практично лікарі, це випускники медичного нашого університету, які вже на завершальному курсі, на 6-му курсі. І наша така практика є в цілому ряді районів, це вже буде 8-й об'єкт в нашій області в такому плані, але це вже буде на базі дільнішої лікарні.
Окрім того, Валентин Хоптян у Теребовлі відвідав районну лікарню, оглянув два її відділення після ремонту, поспілкувався із лікарями, вислухав скарги пацієнтів та зробив кілька зауважень. Окремо акцентував увагу глава області на питанні безкоштовних медикаментів. Також керівник краю ознайомився із ремонтом доріг області і Теребовлянського району, зокрема. Про це розмовляв із начальником служби автомобільних доріг Тернопільської області Миколою Гнатєвим. В даний час на основних маршрутах області працює 20-25 бригад щодня, тому що настали сприятливі умови для проведення дорожніх робіт. Сьогодні ми укладаємо від 200 до 250 тонн асфальтобетону. Щоденно плануємо збільшити до 300-400 для того, щоб до 1 травня виконати доручення прем'єр-міністра України і завершити ремонт автомобільних доріг на основних маршрутах нашої області. Валентин Хоптян зазначив, що усі реформи в країні починаються із реформ у медицині. Тому планів у цій сфері влада має вдосталь. Плануємо до кінця року практично завершити реформування первинної ланки. Ну і на першому етапі це, звичайно, створення умов. Умов для тих, хто там працює і тих, хто там лікується. Зважаючи на значні борги Тернопільського аеропорту, робоча група обласної ради планує призупинити діяльність підприємства. Про це та інше йшлося під час звітної прес-конференції представників обласної ради. Подробиці у сюжеті. Заборгованість комунального підприємства фірма «Тернопіль-Авіа-Автотранс» нині становить близько 4 мільйонів гривень. Зробити підприємство ефективним і прибутковим неможливо, зауважує перший заступник голови обласної ради Сергій Тарашевський. Утримання повного штату Тернопільського обласного комунального підприємства фірма «Тернопіль-Авіа-Автотранс» в зв'язку з відсутністю авіаційної діяльності призводить до щоквартальних збитків в обсязі приблизно 500 тисяч гривень. Враховуючи заборгованість Тернопільського обласного комунального підприємства фірма «Тернопіль-Авіа-Автотранс» за попередні періоди та нереальність її погашення, робоча група рекомендує вирішити питання консервації активів підприємства. Також робоча група обласної ради встановила, що сміттєсортувальна лінія, яку придбали для Тернопільщини в 2009 році, зберігається у місті Скалат під Волочиського району і досі не введена в експлуатацію. Виявили також працівники облради. Окрім того, що аптеки сплачують податок, є ще податкове навантаження. Тож із 26 комунальних аптек 7 збиткові. Вводиться ніби так званий податок у вигляді податкового навантаження, який потім певним чином бухгалтерських операцій відображається як видатки, а це додаткове навантаження. Ну, маєте зрозуміти, що, скажімо, районні аптеки заплатили 356 тисяч податку на прибуток, маючи прибутку тільки 310 тисяч. Депутат обласної ради Володимир Стаюра наголосив, що таким чином комунальні аптеки сплачують податку значно більше, ніж приватні. Тому це питання треба неодмінно врегулювати. Робоча група також виявила, що деякі об'єкти, які перебувають у власності облради, нині їй не належать. Ми маємо звичайні рейдерські захоплення приміщень, нашої власності, наша власність, яка пішла в нікуди. І ми розуміємо, що це бачила і прокуратура, і інші органи, які би мали реагувати на такі речі. Тому що це сьогодні не вкрали, скажімо, в мене особисто, чи в інших членів роботи. Це вкрали в нас усіх, тому що це є власність територіальної громади. Болючим питанням для працівників найвищого органу місцевого самоврядування залишається прийняття обласного бюджету. Моя прагматична думка – зібратися депутатам, прийняти бюджет, проплатити комісію і вимагати заведення депутатів інших речей. Станом на сьогодні я чекаю політичної волі Всеукраїнського об'єднання «Свобода» на вирішення цього питання саме таким шляхом. І маємо ще такі вісті. Тернопільські правоохоронці затримали молодиків, які хуліганили під час концерту. Сюжет з сектора зв'язків з громадськістю УМВС України в Тернопільській області.
Шестеро хуліганів, які мали намір перешкодити концерту відомих артистів, затримали тернопільські міліціонери. 6 квітня 2013 року близько 19 години 30 хвилин під час виступу гурту Потапа та Насті Каменських в місті Тернополі в Палаці культури «Березіль» імені Леся Курбаса шестеро із відвідувачів закидали виконавців яйцями. Внаслідок цього було спричинено шкоду організаторам концерту. У перебіг подій втрутилися працівники приватної охорони, які звернулися за допомогою до працівників міліції. Співробітники Тернопільського міського відділу внутрішніх справ затримали 6 молодих хуліганів. За фактом перешкоджання проведенню концертної програми правоохоронці проводять перевірку. На даний момент триває досудове розслідування, внесене до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 296 частиною 2 хуліганства. Хулігани нестимуть відповідальність згідно закону. На даний момент встановлено, що жителями міста Тернополя є 2. З цих глядачів 2 є жителями Тернопільської області, а також 2 із них є жителями Івано-Франківської області. Концертну програму після декілька хвилинної перерви було продовжено. На календарі весна, проте погода не поспішає тішити теплом. Така температура повітря змушує задуматися не лише про вибір одягу, але й про те, що відбувається з нашим кліматом. Адже такої тривалої зими не пам'ятають навіть старожили. Що це – рідкісна аномалія чи незворотні зміни у природі? Про це у сюжеті. Межі між порами року стають все більш нечіткими. Сувора сніжна зима і спекотне літо вже не рідкість, а норма. Деякі вчені пояснюють ці явища глобальним потеплінням. Проте збільшення кількості холодних днів у році та доволі низькі температури взимку примусили заговорити вже про глобальне похолодання. Професор Любомир Царик пояснює таку погоду циклічністю клімату. Клімат ніколи не буває постійний. Були періоди в історії нашої Землі, коли середня температура Землі була всього-навсього 6 градусів. Тобто це були періоди такого глобального похолодання. Сьогодні ця температура рівняється 13 градусів. А були періоди, коли ця температура була і 18, і 19 градусів. Тобто були такі спекотні періоди в історії нашої Землі. Звичайно, одне покоління не може простежити ось такі інтенсивні зміни, але в історичній, ось такій геологічній історії Землі ми з вами ці зміни можемо простежити і говорити, що вони дійсно такі бувають. За словами Любомира Царика, нам доведеться звикнути до різких перепадів температур, надмірного зволоження чи навпаки, довгої відсутності опадів. Це призведе і до змін у сільському господарстві. Треба буде подумати над новими сортами рослин, над змінами у вирощуванні самих культур. І ось ми бачимо зворотній процес цьогорічний. Величезна кількість води, величезна кількість вологи. І ця кількість вологи поповнить всі оті запаси, які втрачені були впродовж попередніх років. І ми будемо мати, скоріше всього, багатий на воду, на водні запаси рік. Як не парадоксально, але людина, яка негативно відчуває на собі зміни у кліматі, сама і спричиняє ці зміни. Кислотні дощі, смоги та інші природні явища пов'язані безпосередньо із діяльністю людини. З кожним роком кількість шкідливих викидів в атмосферу зростає. Крім того, природа не терпить надмірного втручання. Осушення боліт, вирубка лісів призводять до негативних наслідків. А ось цей загальний вплив людини, він, звичайно, проявляється, можемо казати, отак на локальних речах. От ми стараємося якомога більшу площу заасфальтувати, ми стараємося якомога більшу площу вкрити, скажімо, якимись такими покриттями, щоб нам було зручно. Забуваємо про природну рослинність і про її функції, які вона фактично виконує. А ось травичка, яка могла би бути на місці бетону, дерева, які могли би рости на місці, скажімо, розорених полів і так далі, вони би приносили свій позитив ось в ту динаміку природних процесів, якихось мікрокліматичних умов. Науковець припускає, повернення до помірного у температурних показниках і кількості опадів клімату нашого регіону можливе, але не раніше, ніж через 15-20 років. Можливо, цей рік показує нам поступовий переход в особливостях кліматичних в межах нашої території, такий поступовий перехід до років вологих і до років холодних, від сухих і теплих. У тому, що цьогорічна зима виявилася тривалою і з великою кількістю опадів, науковець бачить і перевагу. Адже водні ресурси землі, які були витрачені минулого посушливого літа, поповняться, що сприятливо вплине на сільське господарство.
На цьому у мене все. Дякую, що ви з нами. Бувайте!